Вітаю вас! Новини в ефірі телеканалу «ІнТБ». Мене звати Наталка Єднак. І сьогодні ми з вами підіб'ємо підсумки 2018-го. Резонансні справи та надзвичайні події, гроші та реформи, трагедії та досягнення – ми зібрали найголовніше за рік в один випуск, аби разом з вами пригадати найважливіше. Історія транспортних баталій у Тернополі почалася ще торік. У листопаді 2018-го в рух вступила «файна карта». Вона майже відразу стає поперек горла перевізникам. Тернополяни теж неоднозначно сприймають новацію. Валідатори іноді знімають вдвічі більшу суму за проїзд, зайців обіцяють карати гривнею, а олії у вогонь підливають водії, не видаючи квитків. Останнім впроваджена електронна система оплати за проїзд не припала до смаку. І вже на початку січня більшість водіїв влаштовують бойкот. Без попередження не виходять на рейси. Основна наша вимога – дати нам можливість забезпечити безпеку руху. Компроміс – валідатори в салон. Водій не відповідає за безбілетних. Результатом транспортного протесту для перевізників стала жовта картка від міського голови. Зрештою, водії виходять на маршрути, утім, деякі з них продовжують ігнорувати домовленості. То видають липові квитки, а то й не видають їх взагалі. У цьому переконуються і самі кореспонденти ІнТБ. Управління транспорту міському пояснили, що квиток ви повинні видати з валідатором. Ні, я нічого не буду видавати. Напруга наростає. Наприкінці січня Сергій Надал грозиться розірвати договори з підприємцями. Також від міського голови лунає намір створити єдину комунальну транспортну компанію. Ми маємо тверде бажання придбати приблизно 40-50 комунальних автобусів, які повністю замінять приватного перевізника, зніме це питання раз і назавжди. У лютому всі без винятку пільговики починають їздити у маршрутках безкоштовно з 10-ї ранку. Щоправда, лише власники персоніфікованих карток. Нововведення вступає в дію з березня, також з'являється можливість платити за проїзд банківською карткою. Влітку транспортні баталії дещо стихають, але вже восени вони вибухнуть з новою силою. Спочатку комунальне підприємство «Тернопільелектротранс» заявляє, що діючий тариф – 4 гривні готівка і 3 картка – збитковий. Мовляв, зросли вартість електроенергії, видатки на обслуговування рухомого складу, не вистачає на зарплату працівникам. 6 копійкам, 6,20 – це в нас є на сьогоднішній день, це є тариф виживання. Ну, ми просимо максимум, щоб нам поставили 6 гривень. Слідом за ними про підвищення заговорили і приватні перевізники. Запевняють, діючі тарифи довели їх до межі. Бракує і на зарплати, і на ремонт транспорту. Відтак називають оптимальний для себе тариф – 8 гривень. Дехто говорить і про 10. Ми хочемо ще щось заробити, крім того, що треба в належному стані утримати автобус, всім все заплатити, так? Якщо ви хочете побачити новий транспорт, тариф має бути 10. Міська рада підприємців почула та пропонує новий трирівневий тариф – 6-7-8 гривень у тролейбусах, 7-8-9 у маршрутках. Підвищення обговорюють на громадських слуханнях, де перевізники вкотре бідкаються. Їм ледь вдається виходити на нуль, тож тягнути вже немає куди. Минає тиждень, і невдоволені підприємці приходять до начальника управління транспорту з попередженням. Уже наступного дня не вийдуть на рейси. Ми вже борги понабирали, у мене 10 тонн боргу за соляру, ну та чекайте. Ми просто не в змозі їхати. Ми вже не в змозі їхати. Що ви ще чекаєте? Я не розумію. Ми вже не в змозі. Ми від вересня вже реально не в змозі, але 2 місяці нам голову крутить. Ну, благаю вас. Докладіть всіх зусиль, поки голова не приїде, ніяких кроків. Молю вас. Не робіть цього. Зрештою, виконком міської ради запроваджує нові тарифи з 1 листопада, і цього вже не проковтнули тернополяни. Мовляв, ціни столичні, а якість перевезення залишає бажати кращого. Вибачте, такі маршрутки, це ж взагалі грязні. Ну як це 9 гривень? Навіть ще раз так? Нові тарифи проіснували лише 5 днів. У неділю обурний натовп перекриває кілька головних магістралей міста. Це повністю паралізує рух транспорту. А в понеділок тернополяни штурмують і міську раду. Під тиском громади Сергій Надал скасовує рішення виконкому. А ось наступного дня влаштовують реванш перевізники. Знову страйкують. Напівпорожні дороги, переповнені зупинки. Хто ходить на роботу пішки, кому ледь вдається втиснутися у тролейбуси, дехто ж викликає таксі. Не бажаючи йти на поступки, тернополяни демонструють неабияку згуртованість. У соцмережах влаштовують флешмоб «Підвезу», безкоштовно підкидаючи один одного у потрібне місце. Тим часом шукати вихід із транспортного колапсу вирішують депутати. 2 дні спільних перемовин і дискусій не дають результату, але перевізники таки випускають на рейсі маршрутки за старим 5-гривневим тарифом. Через тиждень виконком міської ради знову береться за перегляд тарифів. 17 листопада тернополяни їздять по 5 гривень у тролейбусах та 6 у маршрутках. Так триває до 20 грудня. Потім для усіх, хто розраховуватиметься готівкою, вартість проїзду стає на гривню більшою.
Одночасно починає втілюватися у життя озвучена на початку року ідея єдиної транспортної компанії. Міськрада закуповує 20 комунальних автобусів, які почнуть курсувати вже у 2019-му. Наприкінці року презентують нову транспортну модель за майже 1,5 мільйона гривень, яка повинна стати панацеєю для міської логістики. Тривали протягом року в Україні і реформи. Зокрема, ускладнили життя недобросовісним батькам. Перший пакет законодавчих змін, які посилюють відповідальність за ухиляння від сплати аліментів, вступив у дію в лютому. Відтоді такі порушники ризикують потрапити у відкритий список боржників, втратити можливість виїхати за кордон, керувати автомобілем та користуватися зброєю. Велий такий елемент впливу, як суспільно-корисні роботи. В кінці ж літа почав діяти другий пакет, який, серед іншого, передбачає автоматичне збільшення розміру аліментів залежно від терміну заборгованості. Державні посадовці, які ухиляються від їх сплати, можуть втратити роботу. А мінімальний розмір аліментів збільшили вдвічі. Нововведення, запевняють в Головному управлінні юстиції в області, дають результати. З лютого на Тернопільщині батьки-боржники сплатили понад 56 мільйонів 300 тисяч гривень. Нововведення торкнулися і освіти. Серед іншого, змінився порядок прийому дітей до школи. Кожен навчальний заклад закріплений за певною територією. Першокласників, які на ній проживають, відтепер приймають першочергово. Дітей з інших районів – лише при наявності місць. Впровадили таку систему, аби учнів у класах було не більше 30. Загалом же з 1 вересня українські діти навчаються за новим стандартом початкової школи. Один із ключових – принцип дитиноцентризму. Основна увага не на запам'ятовування фактів, а на розвиток компетентностей. Нова українська школа нам дає не просто особистість, не просто один елемент суспільства, а особистість, яка креативно мислить, особистість, яка вільно себе почуває у суспільстві і в середовищі. Вчителі пройшли спеціальну підготовку, для шкіл придбали нову техніку, дидактичні матеріали. Втім, одномісні парти та підручники для дітей, які розпочали навчання за стандартами НУШ, з'явилися не одразу. З 2 квітня українці розпочали вкладати декларації із лікарями про надання первинної медичної допомоги. Оформлення таких угод покликане втілити в життя один з основних принципів медичної реформи – гроші за пацієнтом. Наразі декларації з лікарями Тернопільського центру первинної медико-санітарної допомоги підписали близько 118 тисяч осіб. Зміни відобразилися і в матеріальному аспекті. В амбулаторіях поступово з'являються нові меблі, обладнання. Від кількості пацієнтів, з якими вкладені декларації, тепер залежить і зарплата. Лікаря. Тим часом у Тернопільському державному медичному університеті розпочали підготовку парамедиків, які відповідно до реформи екстреної медичної допомоги в майбутньому повинні замінити фельдшерів у бригадах. Термін навчання на новій спеціальності – 3 роки. Пакунки малюка, або, як їх ще називають, бейбі-бокси – чергове нововведення цього року. Видавати коробки планували з першого дня осені. Втім, у нашу область пакунки малюка надійшли в середині вересня. У бейбі-боксах – речі, які знадобляться з початку життя дитини. Одяг, підгузки, ковдри, матрац, термометр та засоби гігієни. Породілі знаходили в таких пакунках як переваги, так і недоліки. Виникали питання і стосовно вартості такого пакунка. При початку проекту було попередньо. Вартість до обговорювалася до 5 тисяч гривень. Реальна вартість пакунку малюка складає для Тернопільської області, враховуючи логістику, складає 3374 гривень. До кінця року наша область отримала вже більше 3 тисяч таких пакунків. Новий рік обласний центр зустрічає в статусі Тернопільської міської територіальної громади, яка утворилася після того, як до Файного приєдналися 8 сіл – Курівці, Малашівці, Іванківці, Чернихів, Глядки, Плесківці, Кобзарівка і Вертелка. Це є додатковою перспективою для розвитку не лише Тернополя, але тих навколишніх територій, населених пунктів, які до нас приєдналися. Тому що це нові можливості по бюджету, це нові можливості по залученню грантових коштів, це нові перспективи для залучення інвесторів, створення нових робочих місць. Бюджет на 2019 рік у місті формували з врахуванням нових доходів і видатків. Мешканці населених пунктів, які увійшли в міську громаду, до слова, отримуватимуть пільги та соціальні послуги на рівні з мешканцями обласного центру. Зокрема, це стосується і карти тернополянина. Цього року субсидії почали призначати по-новому. Відповідно до прийнятих Кабміном змін, на субсидію не мають права, до прикладу. Власники квартир з опалювальною площею більше 120 квадратних метрів, а будинки більше 200. Оплачувати за комуналку в повному обсязі тепер повинні і сім'ї, у власності яких є автомобіль віком до 5 років, за винятком авто, одержаних на пільгових умовах.
Також права на субсидію не мають ті, хто протягом року перебуває за кордоном більше 60 днів. Але якщо хтось із приписаних членів сім'ї працює за кордоном офіційно, а відповідно сплачує податки там, то достатньо це документально підтвердити і можна отримати субсидію. Або, як варіант, платити єдиний соціальний внесок в Україні. Якщо в отриманні субсидії вам відмовили, то ви можете звернутися до спеціальної комісії, яка розглядає кожну ситуацію індивідуально. Враховуючи ваші життєві обставини, якщо рішення комісії вас не влаштує, його можна оскаржити в суді. Ще з літа, аби не втратити права на субсидію, люди почали вдаватися до певних паперових маніпуляцій, розповіли в управлінні соцполітики. Найчастіше це стосується прописки. У міськрайонному відділі ДРАЦ додають, серед пар стрімко зросла кількість розлучень. Серед нововведень цього року і те, що субсидіанти тепер розраховуються лише за фактично спожиту послугу, навіть якщо сума менша від розміру визначеного обов'язкового платежу. Наразі майже 115 тисяч сімей Тернопільщини отримують субсидії. Цьогоріч замість земельної ділянки тернопільські військові почали отримувати грошову компенсацію. Оскільки на території міста площі для забезпечення усіх земельними ділянками немає, то на одній із сесій міської ради вирішили, замість землі під будівництво атовці можуть отримати гроші. Розмір компенсації визначається залежно від середньої вартості землі в місті. Йдеться про 6 сотих, наразі це 75 тисяч гривень. Також у міській раді визначили, хто з атовців отримуватиме ці кошти першочергово, оскільки сума для міського бюджету колосальна, робитимуть виплати поступово. Перелік цих людей визначає не працівники міської ради, є відповідна рада підтримки АТО, яка складається з учасників громадських організацій, самих учасників антитерористичної операції. І, власне, вони визначають між себе, хто має право на першочергове отримання таких коштів. За 2018-й гроші з міської казни вже отримали шестеро бійців. Цього року у Тернополі подорожчала вартість комунальних послуг. До прикладу, якщо ще весною один кубометр холодної води коштував 12 гривень 62 копійки для мешканців багатоквартирних будинків і 12-14 для жителів приватного сектору, то з жовтня тернополяни почали платити по 14,86 і 14,25 відповідно. А вже з 1 січня мешканці багатоквартирних будинків платитимуть 16 гривень 42 копійки, а жителі приватного сектору – 15,84. Ще одне підприємство, яке підняло ціну послуг – Тернопільміськтеплокомуненерго. З 1 листопада вартість тепла та гарячої води збільшилася на третину – до 42 гривень 24 копійок за квадратний метр в опалювальний період. Куб гарячої води тепер оцінюють у 98,85 для тих, в кого є рушник осушка, і 91,36 для тих, в кого її немає. Чергове подорожчання 2018-го торкнулося одного із найважливіших продуктів – хліба. Якщо ще на початку року у нашій області буханку пшеничного хліба з борошно-вищого ґатунку можна було купити в середньому за 7-8 гривень, то зараз ціна зросла практично вдвічі. Вивезення сміття тернополянам також буде обходитися дорожче. Фірма «Альфатер Тернопіль», яка обслуговує чи не найбільше тернополян та мешканців деяких ближніх сіл, раніше свої послуги за місяць оцінювала у трохи більше 9 гривень для однієї людини. З 1 грудня для споживачів цієї фірми нарахування становлять 13 гривень 57 копійок. Вартість такої ж послуги у приватному підприємстві «Квартал Л» та ПП «Екотерн» з 1 грудня становить 13,04 з податком з одної людини. Платіжки з новими цінами тернополяни побачать вже в січні 2019 року. З 1 грудня у нашому місті почали діяти знижки при наявності соціальної картки тернополянина. Аптеки, магазини, сервісні центри, лікувальні та спортивні заклади – наразі це лише 10 мереж та розглядають ще ряд варіантів партнерства. З учнівською, студентською та звичайною карткою тернополянина знижка, до прикладу, в аптеках мережі «Борис та Ромашка» – 5%, а з пільговою карткою, залежно від того, чи це інваліди першої групи чи другої групи, чи пенсіонери, економитимуть від 7 до 12%. На початку грудня збільшився розмір пенсії через ріст розміру прожиткового мінімуму. Якщо раніше для осіб, які втратили працездатність, він складав 1452 гривні, то тепер 1497. Перш за все, перерахунок стосувався тих пенсіонерів, які мають повний стаж, а також у складі пенсійної виплати яких є надбавки, доплати, підвищення, що базуються на розмірі прожиткового мінімуму. Наступний перерахунок пенсій планують здійснити з 1 січня 2019-го. Вище командир бригади сказав, що синок, ти не хотів Україну захищати, ти втік. Все. Тобто вас зараз винувачують в дезертирстві.
Андрію Крупі, бійцю АТО, який у 2014-му під Іловайськом потрапив у полон, загрожувало до 7 років тюрми. Чоловік дивним чином потрапив у списки 24-ї бригади, у якій ніколи не служив. Доводити, що не дезертир, довелось самотужки. І менш як за місяць з бійця обвинувачення зняли, кримінальне провадження закрили. Вказаний військовослужбовець помилково включено в списки осіб, котрі самовільно залишили військову частину. Судова тяганина по резонансній справі про вбивство кременецького активіста Віталія Ващенка триває вже близько 2 років. Слідство довело, вбивство було замовним, замовника шукають досі. 4 обвинувачених, організатора побиття і виконавців. Навесні цього року Зборівський суд визнав винними. Максимальне покарання – 14 років за ґратами. Засуджені вирок оскаржували, в результаті апеляційний суд справу повернув на новий розгляд. Зараз її почали слухати заново у Тернопільському міськрайонному суді. За словами дружини активіста, справу хочуть розвалити. Швидкого рішення суду не буде і по справі Василя Гнатюка. Його обвинувачують у вбивстві і зґвалтуванні 17-річної Ірини Мукоїди з Вишнівця. Сьогодні справа у Чортківському райсуді. Крім суддів, своє слово скажуть і присяжні. Засідання, швидше за все, будуть закритими. Додамо, Василь Гнатюк своєї вини не визнає. Судові муки закінчилися для рідних загиблого у ДТП 19-річного Романа Бурчука з Бучацького району. Суд першої інстанції визнав Сергія Франєва винним у смертельній аварії і засудив до 7 років тюрми. Засуджений рішення оскаржував в апеляційному суді. Після кількох слухань рішення залишили без змін. Вибачились і покаялися у скоєному на першому судовому засіданні обвинувачені у побитті біля нічного клубу «Алюр» влітку цього року. 20-річний Віталій Гнатишин за кілька днів помер у лікарні. За версією слідства, 2 удари, нанесені Сергієм Терендехом, виявилися смертельними. Удари чітко видно на оприлюдненому у суді відео. Ми не змирюємося, напевно, і не змиримося з цим, бо ми втратили найдорожче те, що в нас є. І пробачати не збираємось. Обвинуваченому Сергію Терендеху загрожує до 10 років за ґратами, іншому фігуранту бійки Володимиру Біляшевичу до 7 років тюрми. Трагедії, які трапилися у червні, з різницею у кілька днів поєднали спільним горем 2 сім'ї. На підприємстві «Колос-2», що у Теребовлі, загинув 20-річний Володимир Солтис. Він впав, йому бляха перерізала горло. Я зразу, ми приїхали всі туди. У мене теж їх 5, я 5 дітей. Виростала. А моєму синочку 20 років було. Це невиносима картина була. Випадок визнали виробничим, проте й досі нікому не оголосили підозру. Любов Солтис сумнівається, що винних притягнуть до відповідальності. Нарікає на слідство, яке, на її думку, не зібрало всіх матеріалів. Не вірить, що знайдуть винних і сім'я загиблого 22-річного Василя Каплуна. Ми всі винні. Вже не дали їм безпеки, там всі винні. Я хочу, щоб вони були покарані, ну, мало ймовірно. Я кажу, гроші все вирішить ці держави. Сумніваюся. Чоловік загинув на будівництві у Тернополі. Утеплюючи фасад будинку на вулиці Овочевій, він впав з висоти 11-го поверху. Помер на місці. Свого батька ніколи не побачить маленький Сашко. Він народився за кілька місяців після трагедії. Важкі були пологи. Зробили вже в кінцевому результаті кесарево. Але, слава Богу, і з нею, з дитиною все добре. Трошки дало відпочаток того, що от такий стрес. Трошки плачуть, от. Дитинка здорова, але то, що от ми собі так думаємо, що все ж таки це пов'язано з тим, що вона пережила. У загибелі Василя Каплуна винних теж досі немає. Смертельний випадок виробничим не визнали, оскільки хлопець працював неофіційно. Чия халатність призвела до непоправного – невідомо. Зараз триває інженерно-технічна експертиза. Запам'ятався рік, що минає, і надзвичайними подіями. 23 червня, коли тернопільські 11-класники відзначали випускний, у збаражі було зовсім не до свята. Загорівся склад Зарубинецького спиртзаводу. Всередині будівлі в резервуарах зберігались майже 500 тонн біоетанолу. Через загрозу вибуху та перекидання полум'я, зокрема на житловий сектор, евакуювали 500 мешканців. Я мешкаю там через дорогу від того пожару. Зрив. В хаті покрутили вікна, профілі потиснули, великий вогонь був вверх, як між нами. Біля хатів 1000 тонн спіртзаряду, то нормально,
Ми вийшли, в чому вийшли, в тому вийшли. Чоловік в шортах, шиї з поломаною ногою. І що добре, що є друзі, є до кого піти. Ліквідували вогонь близько опівночі. Що стало остаточною причиною пожежі, досі не з'ясували. Тривають експертизи. 17 липня трагедія трапилася в обласному центрі. В одній із квартир у багатоповерхівці на вулиці Пушкіна вибухнув газ, розпочалась пожежа. У помешканні в той момент перебувала сім'я Лихолад – мати, батько та їх 7-річний син. Як повідомлять згодом у поліції, до нещастя причетна жінка. Хворіє розладами психіки, стоїть на обліку лікаря-психіатра, відповідно, десь, можливо, за попередню версію слідчих, під час загострення такої ситуації в неї стався чергова спроба зробити суїцид, і вона відкрила камфор. Волонтери одразу ж розпочали збір коштів на лікування батька та сина. На жаль, врятувати 45-річного Романа медикам не вдалося. Чоловік помер у лікарні. Маленького ж Максимка чекало тривале лікування. Спершу в Тернополі, потім у Львові. Тим часом знищену вогнем квартиру до повернення хлопчика готували небайдужі. Виносили обгорілі меблі, робили ремонт, придбали необхідні в побуті речі та техніку. Видите, вікна, дверта, то все було погорене, то все, вони шкрабали, потім подивилися, що нема толку, то все повикидали. Подивіться, що вони зробили з коридору, то все було погорене. От ті, якісь зі меблі, що стояли, то вони все порозлітали. Ті двері, о, поставили бойлер, щоб було, що в нас часто нема води. Бачите, що вони зробили з того всього, то все люди. То мого нема тут ніц, то все вони. Я дякую їм, хто допомагав та залишиться, де в мене. Зараз хлопчик на лікуванні в Микулинцях. Зі слів бабусі, хоч Максимко ще не повністю відновив сили, все ж йде на покращення. Ще одна пожежа трапилася 28 листопада на вулиці Текстильній в квартирі багатоповерхового будинку. Згоріло помешкання подружжя з двома дітьми. Дівчаток в цей час вдома не було. Чоловік в зв'язку з неможливістю вийти з квартири вискочив з вікна третього поверха і отримав травми ні. З дружиною все нормально, вона евакуйована. Крім того, через задимлення евакуювали 40 мешканців будинку. А вже менш ніж через місяць, 18 грудня, пожежа забрала життя людини. Займання виникло в одній із квартир п'ятиповерхівки на вулиці Котляревського, теж в обласному центрі. Майже година знадобилась рятувальникам, щоб пожежу повністю погасити. На місці події пожежники виявили тіло власника помешкання. Ним виявився народний артист України Петро Ластівка. Початок 2018-го. По завершенню різдвяних свят тернополян шокує звістка про смерть молодого спортсмена Ігоря Сусарчука. Серце відомого бійця змішаного стилю зупинилося 6 лютого. Було переходжене запалення легень, пневмонія вірусна, і ніхто цього не знав. Він був дуже сильний, терпів біль, не звертав просто уваги, видно, навіть, можливо, і сам не знав, що у нього запалення. Спортивних здобутків Ігоря Сусарчука не злічити. Він був єдиним в країні заслуженим майстром спорту з фріфайту, багаторазовим чемпіоном України, двічі чемпіоном світу. 32 професійних бої. Більшість з них – це перемоги, дуже мало поразок. На його бої було цікаво дивитися, вони були дуже яскраві, видовищні. Провести в останню путь чемпіона звідусіль з'їхалися рідні, близькі та небайдужі. Покійного Ігоря пам'ятають як людину з великої літери – добрий, чуйний, завжди усміхнений. Він був просто чудовий, він знав, що таке повага, він вмів любити. В Ігоря Слюсарчука залишилися дружина та маленький синочок, спортсмену було лише 28. 26 травня. Сумні новини з фронту. На сході загинув Руслан Муляр, 43-річний боєць «Альфи», співробітник Служби безпеки України в Тернопільській області. Віддати останню шану героєві прийшли тисячі людей. Я знаю його з перших днів служби. Чудова людина, гарний фахівець, чуйний, добрий сім'янин. Ну, щира, відверта, спортивна особистість була. Згодом на знак пам'яті про альфівця художниця Леся Шеденко намалює портрет загиблого героя, зобразивши його в ролі голкіпера. Картину передають родині Руслана Муляра. Літо теж не минає без втрат. ДТП на Київщині позбавляє життя Андрія Стойка, громадського активіста, майданівця, бійця роти «Торнадо», учасника АТО. Він працював патрульним у столиці в день смерті 22 липня. Поліцейський виконував службові обов'язки. Це була дуже вихована, чемна, освічена людина, гіперчесний, гіпервідкритий, справедливий і нетерпимий до будь-яких проявів брехні або зради, або якоїсь підступності.
Тернополяни прощаються загиблим уже в серпні. 5 липня Андрію виповнилося 27. У нього залишилась дружина та маленька дитина. Наприкінці 2018-го доля забирає життя ще одного видатного спортсмена – рукоборця Андрія Пушкаря з Кременця. Життя абсолютного чемпіона світу з армспорту обірвалося 14 листопада. Жахлива ДТП на Рівненщині. В стінах рідної школи Андрія вчителі, не стримуючи сліз, згадують свого учня. Дуже добродушна дитина, дуже щира дитина, дуже позитивна, вихована. Всі, які найкращі слова можна для цієї дитини сказати. Вибачте. Спортивна кар'єра рукоборця була блискавичною. У свої 33 він заслужений майстер спорту України, тренер, багаторазовий чемпіон України, Європи та світу з армреслінгу. Можете собі уявити, що за 20 років своєї спортивної кар'єри Андрій встиг 16 разів стати чемпіоном світу серед любителів, 6 разів стати чемпіоном світу серед професіоналів. Похорон чемпіона в його рідному Кременці збирає тисячі небайдужих. Без чоловіка і батька залишилася молода дружина Андрія та дворічний син. До слова, Андрій Пушкар не дожив 2 дні до бою з Денисом Цыпленковым, загинувши по дорозі в аеропорт. Російський суперник спортсмена віддав чемпіонський пояс сину Андрія Леву, аби він знав, що його батько пішов з життя непереможним. Останній місяць року напередодні Миколая відходить у вічність Ластівка – Петро Ластівка. Народний артист України гине у власному помешканні внаслідок пожежі. Колеги та друзі пригадують велета театру, кажуть, це людина талановита і багатогранна, людина-самородок. У його репертуарі понад 100 театральних ролей, а також чимало написаних п'єс. Я – актор-гладіатор, який осідлав 3 пегасів – сцену, драматургію і поезію. От багато знімався він і в кіно, це і «Чортова дюжина», і «Вершники», і «Дума про ковпака». Ось, бачите, поряд з такими відомими на той час головними персонажами, акторами. Велика втрата для театру, тому що він магікан цього театру. Він настільки був кріпкий духом, він настільки був сильний тілом, він пройшов війну. Просто прекрасна людина. Хоч останніх майже 30 років Петро Ластівка вже на сцені не виступав та без театру жити не міг, зауважують актори. Додають, попри захоплення роботою, він дбав про свою сім'ю. Поховали митця 20 грудня. У лютому цього року в Тернополі вперше провели операцію на відкритому серці. Тривала вона 4 години. За участю апарата штучного кровообігу, зупинка була серцевої діяльності, потім запущена знову серцева діяльність. Ми фактично є піонерами в Тернопільській області в цих операціях, що малоінвазивних, так званих стентуваннях, коронарографіях. Так само і перші, які почали виконувати операції на відкритому серці. Це надзвичайно складні операції, адже пацієнтам доводиться зупиняти серце на певний час. Тут необхідна не лише підготовка хірургів, але й анестезіологів і лікарів, які відповідають за штучний кровообіг. Загалом в операційній працюють щонайменше 9 фахівців. У другій лікарні до таких операцій готувалися роками. За шанс на життя пацієнти платять немало. Операція на відкритому серці є дороговартісною від 30 тисяч гривень, залежно від патології. За рік у другій лікарні провели 14 таких операцій. 18-річний тернополянин Тарас Радь 13 березня у біатлонній гонці на 12,5 кілометрів серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату на Паралімпійських іграх у Пекіні виборов золото. Там Тарас був єдиним представником із Тернополя та наймолодшим учасником Паралімпійської збірної України за всю її історію. До такого результату юний спортсмен йшов 4 роки і за цей час здобув чимало нагород, серед яких 30 медалей із чемпіонатів України, чемпіонатів світового рівня та етапів Кубка світу. Сам чемпіон зізнався, аби усвідомити цю перемогу, знадобилось трохи часу. Відчулося, коли вже вручили медаль. От, ввечері на нагородженні, коли вже взяв її в руки, побачив. Це найприємніше мені було відчути, що це вже вона моя. А наприкінці 2018-го Тарас приніс Україні 3 срібних медалі у складі нашої паралімпійської збірної на Кубку світу. Питання одержання Томосу цього року в Україні з теорії перейшло до практики. Відповідно до рішення Священного Синоду Константинопольського патріархату, предстоятелів Української православної церкви Київського патріархату та Української автокефальної православної церкви у жовтні визнали канонічними. Ми віднині нічим не відрізняємось від архієреїв і священників –
московського патріархату. Нічим. Так. Вони канонічні і ми канонічні. Тільки ми українська церква в українській державі, а вони московська церква. Рішення Священного Синоду відкрило можливість для об'єднання трьох церков – Української православної церкви Київського патріархату, Московського та Української автокефальної православної церкви. 15 грудня відбувся об'єднавчий собор, на якому митрополитом Київським і всієї України обрали Епіфанія. Згодом Верховна Рада проголосувала за перейменування Української православної церкви Московського патріархату на Російську православну церкву в Україні. На це вони мають 4 місяці з початку дії закону, який вже підписав президент. На Тернопільщині наразі є більше 100 релігійних громад, які перебувають у канонічному єднанні з патріархатом країни-агресора. Чимало з них вже виявили бажання приєднатися до Православної церкви України. Найдовший аераційний фонтан України на набережні Файного міста. Його довжина більше 400 метрів, струмені води сягають понад 10 метрів, у висоту – у межах 5. При цьому у вечірній час вони грають різними кольорами. Робили водограй у кілька етапів. 2 симетричні лінії, одна направлена у великий став, інша – у внутрішній біля острівка Чайка довжиною більше як 120 метрів. Зробили ще у 2017-му. Цьогоріч фонтан продовжили ще на 180 метрів від пристані до надставної церкви. Окрім естетичного вигляду, водограй виконує і екологічну функцію, оскільки він насичує воду киснем і таким чином має запобігати цвітінню водойми. Цьогоріч Тернопіль став центром синхронної молитви за Україну, яка об'єднала тисячі українців по всьому світі. На День Незалежності 3 хвилини у різних куточках планети. Синхронно лунав церковний гімн «Боже великий єдиний». Молитву виконали у більш як 100 міст на різних континентах. Духовне збагачення на святій землі. Наприкінці серпня у Зарваниці освятили культовий комплекс «Український Єрусалим». Там у Марійському центрі створили копію споруд ізраїльської святої землі. Голгофа – це є Оливний город, це є святі сходи, це є купіль Ветезда, це є Ліонські ворота і вежа Давида. Входячи в цей український Єрусалим, можна паломнику певний спосіб пережити насамперед зустріч з Христом через ті унікальні споруди, які там є. Зводили Єрусалим 4 роки за кошти меценатів та жертводавців руками видатних українських майстрів. Центральною пам'яткою комплексу є копія гробу Господнього. Слава Україні! Героям слава! На початку осені депутати проголосували за нове строєве вітання українських військових. Хоча зауважимо, чимало солдатів та офіцерів і до офіційного затвердження віталися саме так. Гасло «Слава Україні! Героям слава!» є дуже патріотичним і мені особисто подобається. Зі своїми друзями ми вже певний період часу вітаємося, зокрема десь з буремних подій 2014 року на сході України. Одноповерхова будівля на Майдані Перемоги площею більше 1500 квадратних метрів, у якій близько 300 місць у залі та на відкритій терасі, одразу стала однією із найпопулярніших у нашому місті. На відкриття Макдональдзу у Файному чекали кілька місяців. Посмакувати фірмовими стравами тернополяни і гості міста можуть вже з кінця жовтня. Тернопільський заклад спроєктували по-сучасному. Це 2-й Макдональдс в Україні у новому форматі з досвідом майбутнього. 1-й у столиці. Додамо, відкриття Макдональдзу – це 100 нових робочих місць у Тернополі. Оцінили роботу закладу у Файному місті посол США в Україні Марія Йованович та генеральний директор компанії «Макдональдс» в Україні Гжегош Хмелярський. Потішили тернополян і оновлення на вулиці Чорновола. Відтепер тут широкі тротуари та зручні лавочки. Аби надати вулиці більш європейського вигляду, з фасадів будинків демонтували всі вивіски. Реконструкція тривала протягом 2 місяців, а невдовзі тут з'явиться й символічний ключ від Файного міста. У червні на сесії міської ради від одного з депутатів прозвучала чи не найкумедніша пропозиція за весь період засідань. Стосується вона торгівлі білизною на святкові дні. Іду я по 15 квітня на зелені свята. 8 чоловік всього-навсього відкриті. Труси продають, лівчики. Другий там продає рибні снасті. Ну, якби це було щось хліб чи ще щось таке дійсно необхідне до проживання. Щоб на зелені свята і на світлий понеділок відкривали і продавали, саме відкрила труси, продавала жінка, ну то трошки вже перегиб. Відповідно, депутат запропонував попередити власників ринків утриматись від такої торгівлі, принаймні у великі свята.
Таке було в Німеччині, то в Німеччині би моментом власник би полетів, аж би за ним закорилося. Хоч попередження, щоб такі речі більше не робилися. І про що вони попереджували? Про труси чи про що? Щоб на зелені свята трусами не торгували. Пропонуємо доповнити ще на Пасху і на Різдво. На Пасху, на Різдво так само. Пропоную звернутися до управління торгівлі, які мають рекомендувати закладам торгівлі врахувати торгівлю під час релігійних свят. Дякую. Ставлю на голосування. Пропозицію до слова таки підтримали 25 із 40 депутатів. Таким був 2018 рік в Україні та на Тернопільщині, зокрема. Ми бажаємо вам у 2019-му миру та якнайбільше хороших новин. До зустрічі на телеканалі НТБ.